А це То ти що цим будеш робити? розфіячу. Будеш бити? Ну а що, чи так нахуй на метлом заберу? Ну давай, ну попробуй, я хер знаю. То я А її ну. заберу на метлу. Все, нахуй. А ну, пробуй. Ти так слабо. Ну, та ні, ну. А ну повністю розрубай його. Ні, повністю треба, ну що це таке? А ну, бий, бий, ні, бий зараз якраз, чітко. Хуйня. Хуйня, коротше, не робота. Бля, стики п'яне, нахуй. Диви. Хуйняки, То чуєш, то може вбери в неї зараз в кармани та закинеш щось довго. Та воно засохне просто. А? Засохне та спалось. Засохне спалець? То бери може в кармани, кажу. Хуйон. А що ти робиш?